поляк не правив? Правил, не розуміли люди. Ага. Гет того, а і так по тому якось не було замкли. А і так якісь вже була американські якісь узів був, якісь чекачка, як всі називав. Але було записано, то хтось записав, я забула, хто записав, то много як і диктувала, хтось писав.